Інфекціоністи нині на передньому краї боротьби з коронавірусною хворобою. Лікарі Криворізької інфекційної лікарні номер 1 кажуть, роблять усе, аби їхні пацієнти швидше одужали. На лікуванні у нас на даний момент перебуває 26 чоловік з коронавірусною інфекцією. Да, есть пациенты в реанимации, это 4 вот тяжелых пациента, которые ожидают еще анализа, они с подозрением там находятся. Вот, и каждый день мы кого-то выписываем. За вчерашние сутки мы выписали 12 пациентов, которые выздоровели от коронавирусной инфекции. Это очень радует. Хвороба маловивчена і підступна. Ефективне лікування потребує залучення сучасного медичного обладнання. Потреби визначають медики, а з придбанням допомагають криворізькі підприємства. Сьогодні нове устаткування до інфекційки передав Кривбас залізрудком. Спасибо железнорудному комбінату. Вони подарили нам обладнання. Це і біохімічний аналізатор, це коагулометр. Це дуже важливо, особливо для тяжелих пацієнтів. Обов'язково проводиться дослідження коагулограму, тому що вірус, він такі осложнення викликають, як тромбози. Для профілактики потрібно назначати спеціалізоване лікування. І от якраз для оцінки коагулограми пацієнта будемо використовувати і цей апарат. Компанія КЗРК придбала медичне обладнання на загальну суму 360 тисяч гривень. Це корисний внесок у спільну боротьбу міста з COVID-19. Несмотря на снижение карантинных мер в стране, борьба с пандемией продолжается. Наше предприятие не может стоять в стороне, поэтому правление мы решили помочь первой городской больнице инфекционной с необходимым оборудованием. Данное оборудование в первую очередь направлено на то, чтобы улучшить проведение анализов. У найближчих планах підприємства «Кривбас залізрудком» придбання обладнання для 8-ї міськлікарні. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб. Цей день.